Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. 65 із 85 виборчих дільниць, які входять до 163-го Тернопільського округу, отримали бюлетені, повідомив голова округу Василь Михальський. Загалом, за його словами, члени окружної комісії номер 163 мають роздати 380 упаковок виборчих бюлетенів. Як це відбувається, у сюжеті Анастасії Чичко. О 9-й годині в 20-му кабінеті Тернопільського палацу культури «Березіль» розпочалося засідання окружної виборчої комісії номер 163. На ньому були присутні 18 із 29 членів комісії. До порядку денного внесли питання про передачу бюлетенів головам дільниць. На порядку денному на сьогодні передача виборчих бюлетенів головам, уповноваженим членам дільничих виборчих комісій. Можемо підніматися, тому що там вже дуже багато. О 9:20 на третьому поверсі члени комісії розпочали підготовку до роздачі бюлетенів. Голова окружної комісії відкриває опечатане приміщення, в якому два дні зберігалися упаковки з бюлетенями. Щоб отримати упаковки з бюлетенями, потрібно три представники дільничних комісій. Спершу вони підходять сюди, тут члени окружної комісії викликають їх за номером дільниці. Вчора розроблений був приблизний графік отримання бюлетнів, розділений на 8 на блоки, по 8 дільниць на кожну годину. Наприклад, з 9-ї години по 10-ту годину отримує дільниця з 96-ї по 103-ї. Коли представників тієї чи іншої дільниці викликали, вони підходять до першого столу, там реєструються і отримують необхідний набір речей і документів. Ми видаємо пломби для опломбовування урн під час голосування. Пломби видаються по дві на одну урну. У нас є вже список, скільки урн на якій дільниці, і відповідно по дві пломби на одну урну. Далі вони отримують пакети, отримують протоколи, тоді вони отримують ще інші документи, бейджики, пакет документів, які їм буде потрібно. Після цього представники дільниць отримують упаковки з бюлетенями, їх видають члени окружної комісії. Отримують від нас тут кількість бюлетнів, яку виділили ЦВК на ту чи іншу дільницю. Кожна дільниця має свій номер. Наприклад, дільниця номер 611-103 підписана. Для кожної дільниці виділено пачки є по 500 штук, тобто є тут 2394, наприклад. 2394 бюлетня виділено на дільницю 611-103. Воно по протоколу вони підписуються, получають. За бюлетенями разом із секретарем і заступником прийшла голова дільничної виборчої комісії номер 107 Ольга Пелех. Отримали 5 упаковок, в яких повинно бути 2487 бюлетенів. Зараз проштампуємо, прорахуємо, звіримося з актами передачі. Якщо йде все добре, саме печатку і заховаємо в сейф. Якщо не йде, слаємо акт, що яка кількість не сходиться. Ми маємо контрольну колодочку і там дата, коли вони запаковані і коли виймуться. Ранком після 7:15 будемо виймати в неділю 31 числа. Представники дільничних комісій транспортуватимуть бюлетені до дільниць у супроводі правоохоронців, повідомив голова окружної виборчої комісії номер 163 Василь Михальський. Це буде транспортуватися під конвоєм, і за кожною дільницею закріплена машина, ну таксі. Ми заключили угоду, за кожну дільницю закріплено автомобіль з одним поліцаєм. Ми будемо здійснювати видачу виборчих бюлетенів на протязі цілого дня, поки остання виборча дільниця не отримає виборчі бюлетені. Представники поліції надавати коментарі нам відмовилися. Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини. 25 березня упаковки із виборчими бюлетенями з Центральної виборчої комісії привезли до Чортківської окружної комісії номер 167, Теребовлянської окружної комісії номер 166 і Збаразької комісії номер 164. 26 березня бюлетені передали у зборі в окружну комісію номер 165 і 27 березня в окружну комісію номер 163 у Тернополі, повідомив виконувач обов'язків директора обласного вузла служби спеціального зв'язку Олег Погрібний.
погрібний. Виборчий бюлетень має 10 ступенів захисту від підробки. Наприклад, при спробі скопіювати його проявляється напис «Увага». Вартість одного бюлетеня становить 4 гривні 26 копійок. За час незалежної країни бюлетень є найбільшим за розміром – 20 на 80 сантиметрів. Він містить відомості про 39 кандидатів, розташовані прізвища в алфавітному порядку. 78 незалежних спостерігачів Світового конгресу українців спостерігатимуть за виборами в Україні. У Тернополі вони відвідають 10 дільниць, повідомив президент Українського конгресового комітету та голова комісії спостерігачів від Українського конгресового комітету Америки Андрій Футей. Зараз він перебуває у Тернополі. За його словами, члени цього комітету були присутні на президентських виборах в Україні з 1991 року. Цього року з тих 78 спостерігачів, які приїхали зареєстрованих, ми роз'їжджаємо в 9 регіонів, 9 областей. Також будуть спостерігачі і по виборчих дільницях у нас в Америці, це в Чикаго, в Нью-Йорку, в Вашингтоні і в Сан-Франциско. Головна мета нашої місії – це є, щоб визнати, що вибори відбулися чесними, що вони були прозорими, що вони дотрималися всіх різних демократичних власне, засад, так як в Європі є, в Америці, Канаді і в Австралії. Сподіваюся, що наші люди, наші спостерігачі до понеділка будуть мати свої заяви, свої інформації. Кожної дільниці в Штатах ми також, як Висовий комітет, будемо мати спостерігачів. Точно не знаю, скільки є зареєстрованих власних виборців. Знаю тільки, що в Нью-Йорку, здається, є зареєстровано щось 14 тисяч виборців, які мають право чи будуть старатись голосувати в Нью-Йорку. Український конгресовий комітет Америки – безпартійна організація, яка представляє українську громаду Сполучених Штатів Америки, є членом Світового конгресу українців. Заснована на першому конгресі американських українців у Вашингтоні 24 травня 1940 року за участі понад 800 делегатів від 180 місцевостей. Зараз об'єднує понад 2 мільйони українців в Америці, розповів Андрій Футей. 15 випадків порушення передвиборчої агітації зафіксували поліцейські з початку виборчої кампанії в області. З них 13 – це адміністративні правопорушення і 2 – кримінальні справи, розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, під час виборів президента України 31 березня 1800 поліцейських будуть працювати на Тернопільщині. У нас в залишку зараз залишається 15 матеріалів ЄО і 2 кримінальних провадження, по яких ще не прийняті рішення. Це по можливому підкупу виборців і по пошкодженню сітілайтів по вулиці Коновальця в місті Тернополь ми кваліфікували як хуліганські дії. По тих зверненнях політичних партій, представників кандидатів в президенти щодо можливих підкупів виборців, поки ми не маємо конкретики, де хтось когось підкупляв. На ОВК буде 10 працівників поліції. Крім цього, на кожному ОВК буде підрозділ Національної гвардії вже в неділю, в день голосування. На кожному ОВК буде спецпідрозділ поліції. І кількість не розголошую. Вибухотехнічна група, яка зможе відреагувати на будь-які повідомлення про замінування або виявлення небезпечних предметів. Слідчо-оперативні групи, групи реагування патрульної поліції, криміналісти і також куратори від центрального апарату Головного управління Національної поліції в області. Крім цього, в обласному центрі у нас залишаються працювати в управління КОРТ, 2 групи, які зможуть оперативно виїхати в будь-яку точку області. Координаторка спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в області Ольга Галушка розповіла про порушення передвиборчої агітації, які вони зареєстрували у березні.
було зафіксовано наявність агітаційних матеріалів з кандидата в президенти Руслана Кошулинського, на яких не було зазначено вихідних даних. А також був випадок, коли 19 березня перед початком Ради регіонального розвитку Тернопільщини в залі, де приходив цей захід, перед офіційним його початком було зафіксовано на екрані за столом президії, транслювався відеоролик з агітацією за кандидата в президенти Петра Порошенка. Протягом березня були зафіксовані випадки псування агітаційних матеріалів кандидатів в президенти. Також 27 березня в місті Тернополі це вже працівники правоохоронних органів разом з представниками команди Анатолія Гриценка. Наш спостерігач також був присутній під час такого одного із цих інцидентів. Затримали декілька осіб, які роздавали газети «Чесно про чесного». Ця газета має ознаки чорного піару проти кандидата Анатолія Гриценка. За словами Ольги Галушки, 6,5 тисяч жителів області тимчасово змінили місце голосування. Із них в межах області 4469 осіб. Вирішили голосувати на Тернопільщині 1814 осіб з інших областей України. Також на голосування в області зареєструвались 35 осіб, які були за кордоном. «Опора» зафіксувала два випадки, коли запрошення на вибори прийшли на ім'я людей, які вже померли, повідомила омбудсменка із захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора» в області Ольга Мазаєва. Повноту реєстру виборців мали право перевіряти політичні партії, які входять в межі фракції Верховної Ради. Вони кожного року мали право звернутися до реєстру виборців і перевірити. Ну, методи перевірки, знаю, різноманітні могли бути. Але, на превеликий жаль, ми отримали ситуацію з недостовірними даними, ну, з проблемами, не скажімо, недостовірними даними, з деякими проблемами з реєстром, лише перед виборами. Тут також стоїть питання до всіх учасників, які, згідно закону, мають право проводити таку перевірку. Чому вона не робилася, чому вона робиться? Вибори президента України відбудуться в неділю, 31 березня. На них зареєструвалися 39 кандидатів. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете переглянути на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Наступний випуск новин дивіться о 20:50. Залишайтеся з UA Тернопіль.